Так, друзьяки, що? Всім здрасте, день добрий. Значить, у нас сьогодні що по плану? Накрутка сала з часником. Бо немає сала. Бачите, шкварки є, вижарені, смалиці є. Це теж смалець у трьохлітрових відрах. Трьохлітрових. Сало вже потихоньку почали нарізати. І зараз доріжу оцю частину. І будемо крутити. Оце все йде на сало з часником. Шкурку ми пообрізали, бо туга погано впікається, репається, тріскається, розривається. Шкурку убрали, а сало на перекрут. Одну частину ми зробили вже. Реалізували тоді ще як в місті з фаршем, а зараз оце друга частина витягнули з холодильника і її теж перекрутимо. І Віка буде робити сало з часником. Ящик. Ножи. Ножи є усі, дзвоніть, вибирайте, який вам треба. Сьогодні я буду робити, оцей дуже хвалять, люди беруть для розробки. І оцим, є здорові куски. Наготовлю сюди. Беремо кусок сала. Нарізаємо, ну так само, кубиками, ромбиками. О, воно ще підзастивше. Його так наїду надо. Так. І от такими ромбиками. Такі ромбики будуть, щоб холодненьке ще, ну таке застивше. Ми його зарані витягнули, щоб трошки його попустило. Ну, це багато хто ж спрашує, буває, що а чого ж ви робите сало з часником? Сало з часником, ми робимо із сала, не з обрізки в основному, тільки сало йде. Буває, що тонке, буває товсте, різне буває. А вчора один дзвонив, теж робив заказ і каже, а сало з часником можна їсти, чи тільки його жарить? Типу котлети додають на фарш. А ми ж об'яснили, що його тільки їдять. Його мажуть на хліб і їдять як обичне сало. Тільки воно вже підсолене з часником, з зеленню і так далі, і тому подобне. Тому, звісно, його тільки їсти. Зараз я покажу, як їсти правильно сало з часником. І як виглядять наші шкварки. Бо багато хто, ми кажемо, є вижарки, допустим, 100 гривень літрове відро. Ой, вижарки не треба, зубів нема. Люди думають, що це камушки, такі як углі, їх треба закидувати і гризти. Ні. У нас, як появилася м'ясорубка, вишкварки взагалі по-другому. Ми вишкварки всі, допустим, відходи м'ясні, сальні, там обрізки, перекручуємо через оцю м'ясорубку і потім на пережарку. І то есть, там кусків здорових нема. Воно виходить почти як паштет. Дай. Да, як паштет. Ну, я зараз покажу. От я намажу на хліб, я хліб наготовую. Покажу, як їсти сало з часником і як їсти вижарки. По фаршу зразу скажу. Фарша нема. Коли буде фарш? Ну, фарш у нас следуща обізянка, що там в неї буде опорос, що там з опоросом, а взагалі піде обізянка на фарш і потім следуща туди позже, якщо все вдасться покрити, вона опороситься, то потім будемо вбирати барашку. Це ті, що підуть на фарш. Ну, а так фарш буде по мірі поступлення, так сказати. Бо ми ж по голові міняємо, і свиноматок відповідно теж вбираємо. Я думаю, це мені, мабуть, і не треба. Це ж на м'ясо, як там здорові шменделя були. А тут, бачиш, такі нездорові. Коротше, отак, друзі. Сало з часником. Хто ще не знав, нових багато додавали. Відро 200 гривень. Смалець 3 літра і по літру. Якщо берете 5 відр, 400 гривень, є одне 100 гривень. Шкварки по 100 гривень. Ну, отаке. Це все наше.
Домашнє. Робимо вдома. Коротше, отак. Зараз я доріжу, тут небагато залишиться. О, це такий на завтра брати можу. Ми зважили приблизно, ну, чуть-чуть більше 30 кілограм. Оце нам ще треба перемаслати більше 30 кілограм. Ну, то є ж, там 30 плюс. Самі подивитесь, як воно сало круто. Сало круто трошки, я думаю, оце буде крутити трошки медленніше, ніж м'ясо, бо воно ще підзастивше таке. Ну, глянемо заодно. Бо воно і не ріжеться, о, куски цілі, бруски. Ми зробили отйому барашки, забрали поросят, ну хай то вже потім зніму. І також ж заказав препарат, після отйому треба подавати 3 дні. Ну я потім буду про поросят показувати, допустим, понеділок, то я потім розкажу. Ви бачите, шкурку обрізаємо, як? Бо вона тугенька така була. Побрізали шкуру, щоб без шкури. І сало зараз на кому теж ж. Щоб було хороше таке без шкури. Якщо шкурочка молода, то ми шкурку і крутимо. Якщо така молоденька, тоненька. Якщо така, що грепається, то ми убираємо її. Ну, багатенько нарізати. Вроді би спочатку казалось небагато. Це і нарізали вже. Той тазик віка нарізала. А це вже я кажу. Остав мені хоч трохи. На відео ж покажемо, яке в нас сало зараз не тому, як ми його робимо. Все покажемо. Ну і самому теж цікаво, такий одразу об'єм зробимо по виріку м'ясорубки. Ну вже купав, його беремо в сторону. Бо почнуть. Ну вже купав, він підняв отою рукою, що він упав. Отой бритвець, ну прекращайте, серйозно. Що він ще не там. Так, ну ось. Оце вже все. Можна починати крутити. Крутимо цей ящик і цей ящик. Крутимо у сундук. Сундук у нас на колесах. Я вам його вже показував. Ось отак ставить, нічим хорошо, його поставив прямо так плотно і все. І він нікуди не дінеться. Ну, крутінню ми готові. Перед тим, як почнемо крутити, все-таки ж попробуємо сало з часником і попробуємо... А нема сала з часником. А, сало з часником нема, зараз готового. Тоді сало з часником, бачите, все тут розбирали. Сало з часником пробувати не буду. Попробую просто вижарки вам покажу, які. Вижарки, ну смалець, я думаю, смисла нема, чи попробувати. Смалець.
Ну чого? І ми в дитинстві тільки їли смалець. Якщо смалець був, це для нас було ого-го. Смалець, чи хліба намажемо, допустимо, гарбушку натримаємо часником, а на другу сторону смальця, солі. Я не знаю, лучшого нема. Я зараз покажу вам просто, як виглядає смалець. Ось, допустимо, 3 літра смальця. Ось так вигляде смалець, 3 літра. Серцевіка займається, топить, ну і круто, це ж я їй допомагаю, якщо багато крутить, то допомагаю крутити. Я так я і не лізу, це ж вижарки жаре, теж перекручую. Ну зараз у нас це ж новий етап перекручені. Зараз покажу, як вони виглядять. Ось отак, як ви відкриваєте банку. Отак, видно, можемо обратити внимання, на дні взагалі одне м'ясо. Ну, ще не застигло до кінця, бо це свіжі-свіжі. Беремо кусочок хліба. Беремо ніж. Ой, взагалі. О, дивіться, які. Оце у нас отакі вижарки. Ось покажи їх ближче. О. Оце вижарки. Ну, я б сказав би, скоріш цю, це паштет і тушон. Ну, м'ясо. М'ясо. Тушиться не. Сутки. Сутки віка море його. Воно не так, що обжарилось і в углі. Підсалювати треба їх? Та попробуй, якщо що. Ні, можна не писати, чуть-чуть. Сальний. Угу. Ой, він там соль росте. Ну що? Воно мені напоминає, як раніше тушонка в таких банках була закатана. Ну ще в те время. 90-х. Ну вкусно чи ні? Це не вижарки. Ні, як тушонка, да, виходить? А я думав, як Віка. Ну то ж мене перекручувала. Так, да, не раніше. То одні були вижарки, а зараз отакі. І Віка каже, давай на вижарки будемо крутити. А я думав, що воно все вижариться. Кажу, так вижарок не буде. Вона каже, все буде, просто жирле соберемо на смалець. А це все останеться. Я думав, воно не останеться. А воно, так, да, остається. Вона жаре-жаре, все собирає на смалець. І отаке остається. Робить вона усе в казанах. Чавуни в неї 20-літровий, 15-літровий і 8-літровий. Все в чавунах. В алюмінію. Там теж своя методика, щоб не пригорав. Оце воно. Перший раз попробував вже 2 роки. Оце кручення я перший раз попробував. Я навіть не пробував. Ну, ці я пробував раніше, а ці оце перший раз. Якщо кому попадеться така банка, не обіжайтесь, це я вас трошки надібрав. Це я уберу. Ти доложиш, так? Ні, я це дому оставлю. До дому? Да. Серйозно таке, взагалі бомба. Там же м'ясо скільки. Одне м'ясо, жира нема. От напомина тушонку в банці. Так 100 гривень. 100 гривень. 100 гривень, да, літрова. Угу. Да, іменно тушонка в банку тільки в те время, в 90-х. Я це навіть поїв і вспомнив дитинство. Ось дивіться. Ось так. Ось свіжі вона наливає. Ось. Це ще не застивші. Бачите? Одне м'ясо. Одне м'ясо. Чуть-чуть зверху, да, жирка. А ось вона вибирає з тих же каструль смалець, свіже. І бачите, смалець застиває і становиться таким білим, як сметана. Як сніг. Да, і тут ось воно остиває, а потім вона закриває і отак же. Погнали. Пробуємо. Дивимося, як буде сало крутитися. Thank you.
от, друзі, оце ми переколошматили 30, трошки більше 30 кілограм сала. Так, 40. Ну так, бачите, 40. Сало, що, так що це так. Тепер Віка буде далі сама додавати туди всі необхідні інгредієнти. Буде фасувати політровим відром. Ну, коротше, все отак. Що я вам скажу? Все хорошо, отак відбувається процес изготовления сала с чесноком. А так мы все робим. Тогенько таке, підзастивше, конечно, ну, не так, як м'ясо. Чуть-чуть потяжелей. Но, тем не менее, раді, щасливі, довольні. Оце 30 чем-то кілограм гепного. Це отлично. Так що, друзі, вам всього самого найкращого. Заказуйте ножі, заказуйте смалець, заказуйте шкварки, заказуйте сало з чесноком. Більш нічого поки нема. Ото так. Вам всього найкращого. Хвости вверх, все вверх і всім пока.